Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – вірус COVID-19. Міністерство закордонних справ на своєму сайті звернулось до громадян України із закликом тимчасово утриматись від поїздок до Італійської республіки. Водночас на Миколаївщині облаштовуються місця для перевірки і в разі виявлення лікування хворих на коронавірус. Що відомо про коронавірус? Як захиститись від хвороби? Чи готова Миколаївщина протидіяти коронавірусу? Дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії виконуючи обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб Миколаївської обласної ради Світлана Федорова та заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олександр Ігнатенков. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго дня. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Будь ласка, Світлана Федорівна, Олександр Стефанович, що відомо про коронавірус сьогодні? На сьогодні відомо, що коронавірус вперше почав реєструватись хвороба, яка викликана коронавірусом nCoV-2019. Це у Китаї, провінція місце Ухань, провінція Хубей, і саме звідсіля пішла ця хвороба, розповсюджується на інші території. Це гостра респіраторна хвороба, яка викликана вже ідентифікованим вірусом. Це вірус підгрупи коронавірусів, який належить до бета-коронавірусів. І раніше також були і випадки, і ми знайомі з коронавірусом, але саме ця модифікація – це дещо мутований вірус, можна так сказати, тваринного походження, який мутував і викликає на сьогодні захворювання також у людини. Він може розповсюджуватися, передаватися повітряно-крапельним шляхом від людини до людини. Ну, для наших співмешканців не так актуально, але передаватися при вживанні в їжу тваринного виробництва продуктів, не досить оброблених. Симптоматика цього коронавірусу початкова така сама, як у інших ОРВІ та грипу. Тому на сьогодні, на жаль, він розповсюджений за межі Китаю. Це 91 країна світу вже повідомила про випадки, які зареєстровані в них. На Україні на сьогодні підтверджено один випадок коронавірусу. А чи змінилась за останні дні і тижні інформація про способи протидії вірусу та його особливості? Так, дещо змінилося, тому що Светлана Федоровна зараз каже, що вірус, який передається повітряно-крапельним шляхом, але вже ті ж самі вчені Китаю сказали, що крім повітряно-крапельного, він ще передається фекально-оральним шляхом. Це саме з цим пов'язане велике враження, пораженість людей, які знаходяться в замкнутому просторі, тобто ті, які знаходяться на пароплавах, які стоять на відстоях, що там фактично всі 100% були вражені цим вірусом. Це саме пов'язано з тим, що він передається фекально-оральним шляхом також і при тісному контакті. На сьогоднішній день не пояснюється, що вони мають на увазі тісний контакт, побутовий контакт, чи як. Ну, але людина, яка контактує з хворим, яка часто з ним спілкується, має найбільшу вірогідність захворіти. Світлана Федорівна, ви зазначили, що цей вірус, він зазнає мутації, і, тобто, грипи, вони, грип, він має різні штами мутації, і цей теж, так? Ну, на сьогодні ми кажемо про вірус nCoV-2019, але він може мутувати, це описано. На сьогодні штам визначений, і саме на нього розповсюджуються лабораторні дослідження, які визначають наявність цього вірусу. І можна сказати, що взагалі медики, вони знають про цей вірус, це не нове, як розповсюджують деякі інформаційні засоби інформації. Медики про нього знають і не і закликають людей не піддаватись паніці. Справді, так? Коронавірус як група вірусів, яка може викликати захворювання у людей, відома середини 60-х років минулого століття. Тобто тоді, це не нове? Це не нове. Проте, саме цей вірус 2019-го – це новий мутований вірус. Він
вже мутував. І він утворився в дещо нове. Проте в нього основні його повадки, скажімо так, такі самі, як і у його батьків. Але він новий, він молодий, він більш агресивний, чим були ті, які були до нього. Тому він, поки він не застаріє? Не то, що не застаріє, поки він не обшліфується в нашому середовищі, він буде викликати саме, він буде більш агресивний. Тому люди на сьогоднішній, якщо раніше боліли, хворіли лише діти малого, ну, раннього віку, то на сьогоднішній день це і діти, і вже люди, які більш ослабленим імунітетом, то люди більш похилого віку. Хоча, якщо взяти, наприклад, по тій же ж Італії, от по європейським країнам, які на сьогоднішній день вже стикнулися з тим вірусом, там також і досить великий відсоток активних людей, які ведуть активний образ життя, тобто ті, які працюють, ті, які мають багато контактів в громадському транспорті, в середовищі, на роботі, таке інше. До речі, про громадський транспорт. Від 3 березня комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» проводить дезінфекцію всіх трамваїв і тролейбусів, які курсують містом. Я пропоную вашій увазі відеосюжет наших колег зі служби новин Вікторії Андрушків та Сергія Куропятника. Трамвайне депо номер 1. Прибиральниці рухомого складу спочатку роблять сухе прибирання вагону, потім вологе з додаванням дезінфікуючих засобів. Зоя Кадирова говорить, за день з напарницею таким чином обробляють 10 вагонів. Коли ми вивели, це помили, відрали, це дезінфікували. Тоді беремо отак от, повністю збризуємо. Ну, ми в відрі розводимо, там така дезінфекція, таблетка на відро. І ми от це з відра наливаємо, ну там в баки, там 5 відер і 5 таблеток ми кидаємо. І ми от це наливаємо в пляшку, і от ця пляшка, мені от ця пляшка націлює цей вагон. Тролейбусне депо номер 3. Зробивши вологе прибирання тролейбуса, прибиральниця Анжела Мельничук готує розчин, щоб продезінфікувати підлогу. От ми беремо бадью на 50 літрів. Ложимо туди 5 таблеток. Одна таблетка на 10 літрів води. Дезінфікують тролейбус за допомогою оприскувача. Сидіння ми миємо цим же розчином, поручні миємо і все інше. Щодня на лінію виходять 42 трамваї та 43 тролейбуси. Дезінфікують транспорт двічі на день. Перший раз це коли в нас проходить щоденний огляд, тобто це 10-12 трамваїв або тролейбусів у денний час заходять на огляд, прибираються, миються, проводяться дезінфекційні роботи. Потім вже ввечері після заїзду усіх транспортних засобів ми ще додатково проводимо дезінфекцію кожного транспортного засобу, так щоб вранці всі тролейбуси були готові розвозити пасажирів. Начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби Лариса Бурденко говорить, проводити дезінфекцію є хорошим профілактичним методом при вірусних інфекціях. Коли ми говоримо про вірус коронавірус, ми говоримо про те, що він нестійкий навколишньому середовищі і він достатньо важкий. Потрапивши від хворої людини при чиханні, там, наприклад, там, або це теж вірус грипа, деякий час, невеликий, він може знаходитись на предметах навколишнього середовища. Це в повітрі, це на предметах. Тому на період любих вірусних інфекцій, а саме тих, які передаються повітряно-крапельним або повітряно-пилевим шляхом, обов'язково треба посилити заходи вологого прибирання взагалі. А застосування дезасобів, я сказала, саме потрібно для того, що якщо ми хочемо, ну, це робимо для того, щоб наразі, якщо там на будь-який випадок буде коронавірус, він дуже чутливий до хлорумісних та спиртомісних препаратів. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефіру і говоримо сьогодні про коронавірус. Будь ласка, Олександр Стефанович, ми зараз побачили відеосюжет моїх колег про дезінфекцію громадського транспорту, тролейбусів і трамваїв. А чи проводять дезінфекцію у маршрутках?
Скажімо так, ця процедура проведення дезінфекції в громадському транспорті, то не є якась новина. Ми взагалі кожного року, коли починається період підйому вірусних інфекцій, також і грипу, ми рекомендуємо всім власникам транспорту, громадського транспорту, проводити після кожного рейсу в транспорті дезінфекцію. Після кожного рейсу? Бажано проводити після кожного рейсу. Також і в цьому році ми давали рекомендацію, тим більше, коли почався це питання, піднялося з коронавірусом, ми рекомендували всім власникам, були надіслані офіційні листи, всім проводити дезінфекцію, в тому числі і на маршрутках. Де засоби, які можна використовувати, можна знайти, скажімо так, серед... То є спирт міський, які містять спирт, або хлор міський. Які саме, ну, щоб не лобіювати чийсь, тут не давати рекламу, можна побачити на сайті Міністерства охорони здоров'я в переліку дозволених засобів і використовувати будь-який з них. Тобто ви рекомендували, а чи проводяться на маршрутках? Ми невідомо. Не здійснюємо перевірок. Це дещо не наша функція, але рекомендації ми такі направили. А які, Світлана Федоровна, є ще заходи проводяться щодо протидії цього вірусу? Ну, на сьогоднішній час відпрацьовані алгоритми, які розіслані на всі заклади охорони здоров'я міста та області, відпрацьовані алгоритми взаємодії з іншими лікувальними закладами, саме нашого центру, а також швидкої допомоги первинними лікувальними закладами. Надані рекомендації, і вони виконуються щодо проведення масових мероприятий. Це ці засоби, де здійснюється скупчення людей. Я закликаю громадськість, щоб не відвідувати такі масові засоби на сьогоднішній день. Ось проводяться засоби, це і в аеропортах, відпрацьоване вже навчання майже у всіх лікувальних закладах. Тому на сьогодні я можу говорити про те, що взагалі область та місто Миколаїв, вони готові на поодинокі випадки, не дай Боже, цієї хвороби. До речі, жодного випадку зареєстровано не було в Миколаєві. Деякі СМІ розповсюджують таку досить неправдиву панічну інформацію. На сьогодні жодного випадку коронавірусу в місті Миколаєві та Миколаївській області не зареєстровано. Слава Богу. Сайт UA Суспільна, посилаючись на Всесвітню організацію охорони здоров'я, розмістив інформацію про міфи, що з'явились навколо нового коронавірусу. Ось деякі з них. Давайте подивимось. Деякі факти, що розвінчують найпоширеніші міфи про китайський коронавірус від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Коронавірус не передається через укуси комарів. Дитяча сеча не є засобом профілактики, вона не вбиває віруси та бактерії. Вживання кокаїну не допоможе захиститися від коронавірусу. Дуже мала ймовірність передачі коронавірусу через предмети. На такій поверхні вірус живе не більше кількох годин. Чесник не допоможе захиститися від вірусу. Під час кашлю та чхання коронавірус не розноситься на відстань 8 метрів, максимум на 1 метр. Коронавірус не може розлітатися повітрям на великій відстані. Вірус має велику масу і тому не здатен на це. Обробка всього тіла етанолом або хлорним вапном не вб'є коронавірус. Отримувати листи та посилки з Китаю безпечно. Ви не ризикуєте заразитись. Це Тиманя, ми працюємо в прямому ефірі. Ось такі міфи, про які ще забули сказати Олександр Степанович, Світлана Федоровна. Я вважаю, що забула сказати, розповсюджували також деякі масові засоби міф про вживання алкоголю. До речі, при будь-якому вірусному захворюванні це не то, що не рекомендується, це може привести до тяжких наслідків. Тому вживання
Так, вживання алкоголю, якщо у вас температура або відчуття нижить і так далі, звертайтесь до сімейного лікаря. Якщо ви прибули з якихось там регіонів, які, скажімо так, опасні по коронавірусу, це треба зателефонувати або на швидку, або до сімейного лікаря, але ж не вживати алкоголь і не займатися самолікуванням. Тобто алкоголь може лише сприяти на погіршити стан хворого. Ну і ще один міф, за який не сказали, що в разі захворювання на коронавірус можливо відлежатися вдома, як при грипі, 5 днів або тиждень, або 7 днів. Тут не вийде, тут якщо тільки людина захворіла, то треба звертатися все ж таки за медичною допомогою. Самовилікування, по крайній мірі, мені на сьогоднішній день невідомо. Як повідомляє сайт Міністерства охорони здоров'я України, станом на ранок 10 березня 2020 року у світі було зареєстровано 114 219 тисяч випадків захворювання коронавірусом. З них 4024 закінчили смертю. У той же час 64 147 тисяч осіб одужали. За межами Китаю зафіксовано 33 295 випадків у 103 країнах. А ви, Світлана Федоровна, зазначили, що на Миколаївщині, слава Богу, не зафіксовано. В Україні зафіксовано лише один випадок захворювання на коронавірус, так? Так. Це непогано. Справа в тому, що навіть ту інформацію, яку ви зараз надаєте, вона вже дещо застаріла, тому що тільки що на вечір інформація була 115 997. Вже на вечір це в світі зареєстровано випадків. Тому вірус поширюється. Це справді існуюча загроза, яка є. Проте також існує дані французьких колег, лікарів, які дають, що у них фактично всі, хто звернувся за медичною допомогою, на сьогоднішній день одужали. Летальність – це є показник агресивності вірусу. На сьогоднішній день летальність складає до 3%, там 2,7 по різним інформаціям, джерелам, від 2 до 2,7%. Тобто це... можна сказати, що агресивність вірусу вже йде на спад? Ні, це не... Чи можна так сказати? Неможливо це сказати, тому що, скажімо так, кожний вірус має свою агресивність. Наприклад, вірус кору, який на сьогоднішній день, ми знаємо, що дитяча інфекція, за літературою, має 9% летальність. Це кір, який ми звикли, що діти або перехворювають, або треба щепитися. Так от, у кору 9% летальності. У вірусу коронавірусу 3%, тобто втричі менше. Але кор на сьогоднішній день має специфічні засоби профілактики. І тому він менш небезпечний, ніж коронавірус. На сьогоднішній день коронавірус не має специфічних засобів профілактики. Тому це і так лякає людей, так? Мабуть, що... так воно і лякає людей. Хоча за принципи самозахисту досить такі елементарні. Тут справді треба мити руки. Хоча багато хто сміється, що, наприклад, у свій час при грипі теж казали мити руки. Кажуть, чого ми маємо мити руки, якщо він передається повітрянокрапленим. Тому і треба мити руки, що повітрянокрапленим, де та крапля осяде, де ми за неї візьмемося, де вона потрапить на руки, ніхто того не знає. А при коронавірусі вже доведено, що це таки врятовує життя людям. Тобто треба помити руки, треба правильно вдіти маску. Маску треба вдягати лише чистими руками після того, як помиєш. І кольоровою стороною наружу. Що маску носять або хворі люди, або ті, які йдуть до хворого. Здорова людина на вулиці може не носити. Для самозаспокою, то будь ласка. От, але цього не обов'язково. Та маска на повітрі, вона нічого фактично не дає, бо вірус справді не поширюється на дуже велику відстань. Десь приблизно на метр. Брудними руками не треба торкатися обличчя, не треба торкатися слизових оболонок, як рота, так і очей. То фактично є всі ті треба уникати місць масового скупчення. Треба більше знаходитися на повітрі. Світлана Федоровна, про це зазначала. Це відноситься
магазини, це відноситься і до громадського транспорту. Ну, ми бачили, що громадський транспорт обробляється, але він обробляється на кінцевих зупинках. А з ким ви зіткнетеся під час своєї подорожі, ви не знаєте. Якщо людина, у людини є виражені респіраторні прояви, тобто вона кашляє, вона чихає, при цьому вона не знає, що треба вдягати маску, ну, буває таке. От, ну, відійдіть від неї, будь ласка, подалі, але не треба її викидати з громадського транспорту, то вже є негуманно, скажімо так. Ну, так, не по-людськи якось. 5 березня у Миколаєві відбулись навчання для персоналу міської лікарні номер 1. Відпрацьовували механізм дій у випадку підозри зараження на коронавірусну інфекцію. За легендою, в лікарню звернувся чоловік, який повернувся з-за кордону та протягом 3 днів має високу температуру тіла. Будь ласка, сюжет Катерини Максименко та Сергія Куропятника. Оглядова – перший кабінет, в який потраплятимуть пацієнти лікарні. Працює цілодобово. Окрім стану здоров'я, лікар питає про кількість людей, з яким контактувала ймовірно інфікована коронавірусом людина. Чим ви добирались до нас? Прилетів самолітом в Одесу. А потім із Одеси сюди? А з Одеси мене кум забрав. На машині? Да. Потім лікар оглядає пацієнта. Підозрюють коронавірус, каже Роман Кочкуров, завідуючий приймальним відділенням. Тому поверх маски вдягають захисний респіратор та окуляри. Якщо вдруг больной чихнет или кашлянет, значить, это все попадає на респіратор, а не на мою внутреннюю маску. І надіваю защитні очки для того, щоб не попав на мою слизисту оболочку. Поки пацієнту вимірюють тиск, температуру тощо, дані яких, за легендою навчань, свідчать про стан середньої тяжкості, викликають швидку допомогу та сповіщають керівництво лікарні. Далі пацієнта супроводжують в карету швидкої медичної допомоги, всі в спеціальних одноразових захисних костюмах. Кожен прийомний покій, і ми, і БСМП, і мікротехніка. Кожне приймальне відділення, і ми, і ЛШМД маємо ось такі набори для захисту лікаря та для захисту медперсоналу. Масок, хочу вам сказати. У нас взагалі 9 тисяч, і рукавичок є з запасом. Коли хворого відвозять, персонал лишається тут. Він обробляє руки та відкриті ділянки тіла, перевдягається та, в принципі, може працювати далі. Ізолятор у нас обладнаний витяжкою, плюс там працює кварц. Переміщення знезаражується. Перебуватиме потенційно хворий на коронавірусну інфекцію у Миколаївському обласному центрі інфекційних захворювань, де у пацієнта візьмуть аналізи. Тести, мазок роблять спеціально навчені медпрацівники інфекційної лікарні, які проходили спеціальний тренінг вірусологічної лабораторії. Направлятимуться ці аналізи в спеціальну лабораторію охорони здоров'я України в Київ. В центрі інфекційних захворювань пацієнт знаходитиметься в ізоляції. Паралельно в домашній ізоляції мають перебувати ті, з ким тісно контактував потенційно хворий на коронавірус. Краще зробити профілактику, менше контактувати, може менше виїжджати, може подумати про свої якісь особисті заходи. Но водночас, якщо, не дай Бог, буде випадок, ви бачили, що ми до нього готові. Ми бачили у відеосюжеті, як проїхала швидка, і в мене питання, чи у зв'язку з загрозою коронавірусу, чи змінились умови виклику швидкої допомоги? На теперішній час умови виклику швидкої, вони стандартні, вони не потребують змін, тому що якщо людина або почуває себе погано, або висока температура, або прибула за кордону, людина, така пацієнт, може зателефонувати 103, і диспетчер вирішує, і виклик швидкої здійснюється. Швидка має всі захисні засоби для того, щоб досить швидко, миттєво доставити цю людину для огляду чергового лікаря. Черговий лікар будь-який час, чи день, чи це вночі, ми працюємо цілодобово, вирішує питання шпиталізації такого хворого. Тому умови стандартні, вони стандартні для будь-якого часу, і всі можуть отримати медичну допомогу. А скажіть, будь ласка, чи існують телефони гарячої лінії, куди люди можуть звертатись? На сьогодні телефон гарячої лінії – це диспетчер 103. Якщо людина щось не розуміє, чи є питання по своєму стану здоров'я, по прибуттю, вона телефонує, диспетчер в будь-який час відповідає на всі питання.
У зв'язку з поширенням COVID-19, я маю на увазі коронавірусу, в світі громадянам України рекомендується тимчасово утриматись від поїздок до країн або окремих територій держав, найбільш уражених вірусом. Будь ласка, якщо обставини вимагають... Якщо можливо. Справа в тому, що на сьогоднішній день вже майже 50% країн світу мають цей вірус. Вони вражені цим вірусом. Олександр Стефанович, а будь ласка, якщо у людини обставини вимагають все ж таки їхати до країни, будь ласка, які засоби їй використовувати, щоб все ж таки не захворіти? Тут дуже цікаво, тому що кожна країна вирішує для себе індивідуально. Наприклад, Ізраїль на сьогоднішній день майже закрив кордони. Майже закрив. Тобто людина, яка от з України, яка вже, в якій зареєстрований випадок, будь-який українець на сьогоднішній день, перед тим, як потрапити до Ізраїлю, він пройде в Ізраїлі 14 діб карантину. Ну, ізоляція. Будь-яка людина? Будь-яка людина з держави, в якій зареєстровано випадок. І будь-яка держава вирішує для себе сама ці умови потрапляння іноземців до своєї держави. На сьогоднішній день, завтра має бути засідання Кабінету міністрів, на якому буде розглядатися також це питання щодо України. У нас є також режими, які ми дотримуємося, то температура, замір температури, опит на респіраторні віруси, хворіє людина чи ні, але на цьому Україна поки що зупинилася. Щодо виїзду за кордон, дотримання звичайних протиепідемічних умов, знову повторююся, гігієна рук. При цьому можна ще застосовувати спирт, міцні антисептики. Маска, не відвідувати місця загального великого скупчення людей. Так, ну що ж, друзі, спасибі, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студії поговорити про цю хворобу і головне, як захистити себе. Я сподіваюся, що наші глядачі зрозуміли, що від коронавірусу можна захиститись. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.